Так. Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми поговоримо про те, що в Дніпрі пройде панихида про загиблих у Дебальцевському котлі. У мене в гостях організатори цієї панихиди, голова громадської організації «Родинне коло» Сергій Ніконов та Галина Васильівна Кузьменко, так само членкиня організації «Родини загиблих героїв». Вітаю вас! Пане Сергію, пане Галино, розповідайте, що, коли, де відбудеться і кого ви запрошуєте на цей пам'ятний день? Запрошуємо всіх, хто не байдужий до російсько-української війни, до всіх міста Дніпро і гостей міста Дніпро. Це у нас така, слово традиція не підходить, з 16-го року ми приходимо на Алею Слави, що біля облдержадміністрації. На Алею пам'яті. На Алею пам'яті. І приходимо з квітами, приходимо з лампадами, споминаємо поіменно всіх загиблих в Дебальцево. Це був страшний рік, 15-й. Страшний рік, скільки хлопців там полягло, для того, щоб була держава Україна, а не якась там Криворозька республіка, я завжди так кажу, що вони це зробили. І раді пам'яті, раді будучого треба приходити і споминати цих хлопців. Хто приходить і хто організовує цей захід? Чи, може, владою підтримується, чи це волонтери, чи хто організатор? Ну, це організатори, це люди, небайдуже. Отець Дмитро Поворотній запропонував цю акцію. От, і приходять священники ПЦУ нашої церкви української. От, священники молитву читають, а ми поіменно споминаємо. Ну, перший, хто запропонував, це отець Дмитро Поворотний. Скільки ви вже так збираєтесь? Ви тільки на Дебальцево збираєтесь чи і на інші пам'ятники? Почали ми збиратись 16-го року. Це всі такі от дати російсько-української війни. Це Іл-76, Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Кіборги, Донецький аеропорт. І на всі дати, де цей день і час, коли були такі страшні бої і багато було загинувших. Отже, коли відбудеться черговий молебень, чергова панихида? Цей вівторок, 18-го, початок 19:00. Хто має бажання, приходьте з собою квіти і лампади, щоб запалити їх лампади, поставити хлопцям нашим і квіти положити. Дякую вам. Пані Галино, до вас таке питання. Для чого потрібні такі заходи? Ну, я то розумію, так, наприклад, як я, ну, дотична, так, до війни, але от люди, які проходять повз алею, так, вони зупиняються, їх зупиняє присутність батьків загиблих, дружин загиблих, дітей, священників, сама молитва. От ви колись помічали, хто реагує на ці заходи? Хто реагує на ці молебні? Перш за все, я хочу сказати, що традиція приходити в день загибелі чи в день смерті того чи іншого громадянина, вона склалася народною традицією з давніх давен. Тому що поки жива пам'ять про цю людину, поки ця людина живе. Ми не будемо говорити, наскільки це пам'ять глибока, наскільки ця традиція давня. Ми зараз говоримо про те, що навіть до окремої персони, яка померла, відбувається ось така шана. І ця шана є народною традицією. Це 9 днів, 40 днів, рік і так далі. Щорічні післяпасхальні проводи, так ми говоримо їх. І ми маємо справу із таким фактом, коли в один день гинуть чи помирають велика кількість людей. Зазвичай їх шанують, їх пам'ять. Така ж сама велика кількість людей, якими вони були близькі, якими вони були друзями, якими вони були співвітчизниками.
Особлива шана має бути для тих, хто себе не пожалів заради життя нашого, заради життя тих поколінь, які йтимуть наступному. Це традиція вшанування воїнів, які загинули на території України в усі роки за незалежність України. Ця традиція зберігається зараз, кожен на себе ковдру тягне, чи вшановувати воїнів Великої Вітчизняної війни. Ми не можемо навіть зробити вибір, вшановувати чи не вшановувати. Це людська традиція, яка є з обов'язком людини, тому що вона є з безсмертною душою. Тому 18 лютого о 19 годині збираються всі ті, хто має душу. Ті, хто усвідомлює, що на цьому місці могли бути їхні діти, внуки, але були інші. І нічим не можна віддячити цим хлопцям, лише тим, що згадати в цей день, прийти поклонитися і подивитись один на одного, чи ми ще люди. От я думаю, що тільки з такої точки зору ми повинні підходити до таких подій, ставити перед собою питання, хто я, чи я людина, якій притаманний біль, співчуття, пам'ять. І ще раз говорю, на алеї зустрічаються різні люди. Обов'язково беруть з собою дітей, тому що це, перш за все, виховання і передача того, що залишили нам в поколінні. Традицію ввічливості, традицію зберігати пам'ять, традицію оцього останнього поклону для тих, хто за нас загинув. Ну і напевно ж це ще одна можливість родинам загиблих героїв зустрітися, підтримати один одного і побачитися. Ви ж зустрічаєтеся, це ж приходять не тільки, наприклад, там побратими, да? Це ж приходять і ці, звичайно. І цілі родини. Я думаю, да. Так, звісно. Ми, ну, знаєте, ще що хочу сказати. За ті вже 5 років, мабуть, що ми приходимо на алею, я вже знаю в обличчя всіх, хто туди приходить. І мені, ну знаєте, байдужість трошки убиває мене, навіть не трошки, а взагалі убиває. Байдужість мільйонного міста Дніпро. Приходять на всі ці заклади 100-200 чоловік. Ну, пані Наталя, ви ж теж приходите і бачите. І ви теж знаєте всіх в обличчя вже. Тому що будьте небайдужі, приходьте. Оці хлопці і дівчата, хто пішов, не побоявся і захистив нашу державу від російського агресора, хто дав нам можливість розвідку нашої держави, вони заслуговують, щоб ми пам'ятали завжди. Так що я дуже всіх прошу, приходьте. Це 18-го. В цей вівторок з собою ще раз квіти є по можливості і лампадки. І ми помолимось за хлопців, спомнімо кожного поіменно. Я хочу ще повернутися до тих часів. Ви знаєте, Наталю, я була в штабі волонтерів лікарні Мечникова. І я там пережила 29-й зелений коридор Іловайська. І потім цей Дебальцевські події, то, згадуючи це страхіття в один день, стільки прийнято поранених бійців, обморожених, ми бачили всі по телебаченню, що це було. Я зараз пораджу, навіть зараз по Фейсбуку запущений такий фільм, Дебальцево називається, повернутися в ці події, не пожаліти свого серця, тому що наше серце збагачується добротою, якщо ми дивимося на такі події, співчуваємо. Ми підвищуємося в своєму понятті. І обов'язково
запалити в себе на вікні 18 лютого свічку за тих, хто не повернувся із усіх котлів, із усіх боїв, і за тих, хто і вже у 19-му, 20-му році знову гине на цій війні. Війна з Росією, війна з російським окупантом. Тому, і ще раз, було б дуже доречно, коли б прийшли люди, які не байдужі. Я просто прошу вас, дорогі матері, у тих, яких ростуть сини, дорогі бабусі, у тих, яких є внуки, а зараз ми знаємо, що ідуть служити не тільки хлопці, а нашій армії дуже багато дівчат, які захищають нас. Прийдіть, будь ласка. Ми повинні вшанувати тих небесних ангелів, які охороняють нас і наше воїнство. 18-го на 19:00. Я вам дякую за те, що ви прийшли. Шановні телеглядачі, я нагадую, що у мене в студії були Галина Васильівна Кузьменко та Сергій Степанович Ніконов. Це батьки загиблих героїв України, і вони разом з духовенством, разом з волонтерами, побратимами закликають і запрошують вас 18 лютого о 19:00 прийти на алею пам'яті, це біля ракет, для того, щоб вшанувати всіх загиблих героїв за Україну. Не будьте байдужими, пам'ятайте, що завдяки тим, хто поклав своє життя, ми встаємо вранці, п'ємо каву, ведемо своїх дітей до школи, і ми маємо бути вдячними їм за їхній подвиг. Тому не будьте байдужими, приходьте, згадайте, підтримайте родини загиблих і пам'ятайте, що Україна в нас одна, іншої не буде. Слава Україні, слава її героям, слава синам і донькам, які полягли, захищаючи нашу землю. В студії була Наталія Гейман. Не перемикайте телеканал «Відкритий». Скоро побачимось. Дякую.